Я хотів привітати всіх вас з великим святом національним Днем Незалежності Республіки Польща. Я щиро бажаю польському народу добра і процвітання. Шановні друзі, сьогодні ми згадуємо важливу історичну подію, зустріч двох керівників держав Республіки Польщі і України у 1920 році. 16-17 травня перебував у Вінниці Юзеф Пілсудський. Але хотів би сказати про те, що у цьому році ми із сумом відзначаємо дві події. Це сторіччя від дня початку Першої світової війни і 75-ту річницю часу початку Другої світової війни. Але я думаю, та жертовна боротьба українського народу ослабила ворога, ослабила супостата. І тут є і заслуга українського народу, і тих жертв, які мали місце на початку ХХ століття. Хотів би зазначити, що атаман, головний атаман військ Української Народної Республіки Симон Петлюра сказав, що кров двох народів об'єднує наші держави. Маршал Пілсудський зазначив, що наша спільна боротьба – то є боротьба за нашу і вашу свободу. Добро, щастя, мир і благополуччя польському, українському народу та всім народам світу. Слава Україні і слава Польщі! Дякую. Пілсудський і Петлюра зустрілися тут для того, щоб був військовий союз, військово-політичний союз, для того, щоб боронитися від східного ворога. Ще тоді на сході більшовики зрозуміли, що саме єдність двох народів польського і українського зможе побороти більшовизм і фактично дасть незалежність двом державам. В Польщі це в той час вдалося. Нас 100 років намагалися роз'єднати. І дійсно у нас достатньо складна історія між двома народами, польським і українським. І були і трагедії, були радощі, була спільна справа, роз'єднували нас на частини, дерли, вбивали. Але прийшов час, коли знов через 100 років на сходу є ворог. І саме, пам'ятаєте, на все життя вчили і розповідали, що є братський народ, що він ніколи не підведе, завжди підтримає. І з сходу нема чого боятися. Але час все розстав на свої місця. Де слова, а де діло. І сьогодні ми пересвідчилися в тому, що один із перших народів, який підтримав ці тяжкі хвилини Україну, це саме польський народ. Розділюємо смутки, також радість тих народів, серед яких живуть християни. І ми знаємо, що наша справжня батьківщина є в небі. Але, щоб дійти до тієї батьківщини в небі, ми вчимося любити тут на землі, в наших маленьких батьківщинах. Щоб дійти до тієї великої батьківщини, де є Отець на небі. Тому молимось про те, щоб дійсно ця історична подія, сьогоднішня, відкрила наші серця на любов, на солідарність. Також будемо просити про мир для нашої батьківщини. Шановний Всевишній Боже, поблагослов те меморіальну таблицю, щоб ми всі пам'ятали, що то є вільність, що то є милость, солідарність. Чи ви просимо через Христуса, Пана нашого.
Сьогодення та майбутнього.